Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Західні партнери України всерйоз взялися за російських олігархів, яких ще називають гаманцями Путіна. За останні місяці майже 100 розслідувань злочинних загроз з боку еліт, пов'язаних з бункерним диктатором. Винятків не залишилося. Сполучені Штати запровадили санкції проти десятків фінустанов олігарха Володимира Потаніна, якому дотепер вдавалося уникати чорних списків. Всі влиятельні люди в Росії, які могли б оказати влияння на императора, заявить каким-то образом о необхідності прекратити війну, вони всі будуть під санкціями. Одного із перших у Лондоні арештували російського олігарха Михайла Фрідмана. Співвласника Альфа Груп звинувачують у відмиванні грошей. Місто жительства і Москва. Під прицілом спецслужб і посередник у переговорах з Кремлем олігарх Роман Абрамович. З'ясували, що його підприємства близько 10 років постачали сталь на замовлення Росгвардії та заводів, які працюють на армію і виготовляють танки та вибухівку. Британские власти подозревают, что Евраз поставляет российским военным заводам сталь для изготовления техники и пуль. В Евраз это категорически отрицают. Но проверить это невозможно, так как госзакупки российской оборонки с недавнего времени засекречены. Західні спецслужби вже заморозили численні статки путінських посібників. Нерухомість, 8 яхт і 4 літаки. Після цього, не бажаючи асоціюватися із російським фашизмом один за одним, кілька найбагатших бізнесменів відмовилися від російського громадянства – і засудили війну. Так хоча б частково намагалися врятувати свої статки за кордоном. Однак цивілізований світ продовжує із підозрою дивитися на російських олігархів. Таврони до імперії ускладнює їм життя. Чому ми движемося, на ваш взгляд? Все тільки хуже буде становитися далі? Ну, ми не движемося, ми вже приїхали на станцію під названням «Конфронтація». Нас ніхто не любить і любити особо нас не збирається. І нам це не потрібно. Нас ніхто не любить, м'яко сказано, на тлі того, що Європарламент визнав Росію країною-терористом. На черзі офіційне визнання терористами бойовиків приватної компанії «Вагнер», а її власника вже подало у розшук ФБР. Йде полювання і на всі гаманці цього бандитського угруповання. Саме зараз оголосили у розшук одну із найбагатших жінок Росії – Ізабель Душсантуш. Вона громадянка РФ, але батько – колишній диктатор Анголи, де заправляли бойовики «Вагнер». Там без Вагнера не обошлось, скорее всего. Потому что все такие страны, где по-прежнему существуют вот эти режимы странные, где при этом в советские времена стояли какие-то российские военные, ну, та же Мали, например, да, вот это по-прежнему остается зоной интересов России. Наступ на кремлівських злочинців у міжнародних масштабах тільки посилюватиметься, оскільки проти путінського режиму та його бандитів зараз виступає коаліція більша, ніж свого часу проти Гітлера. І для неї під силу відстежити та заблокувати усі закордонні ресурси путінського режиму.